приблизно місяць назад ми почали, як кажуть, розслідування по Бердянській виправній колонії номер 77. Ми проводили прес-конференцію, де ми розповідали про ті злочини, які кояться. Ну, хочу вам розказати про те, що за цей час ми змогли зробити, чого добитися і в якому русі зараз де весь цей процес. Скажу чесно, що нам сьогодні дуже не вистачає ресурсу. В першу чергу не вистачає ресурсу ані людського, ані фінансового для того, щоб охватити всю територію України, тому що так нам виходить. Що нам прийшлося за цей місяць об'їздити дуже велику частину України, це в основному на Сході. Дуже. Ми були в багатьох місцях, ми працювали з ДБР, де практично тиждень. Ми допитували, значить, наших матерів, а також дружин тих хлопців, які сьогодні перебувають в 77-й колонії, яких били, катували, вимагали гроші. Ми були в різних інших регіонах, ми назбирали дуже багато доказів. І саме головне те, що ми в кінці кінців, знаєте, от сьогодні ми готові поставити крапку у зґвалтуванні воїна НАТО. Ми готові. Бо ми всю роботу провели за ДБР, за нашу прокуратуру, за всіх, які сьогодні просто самоусмислять виконання своїх обов'язків. Ви знаєте, мені дуже боляче від того, що коли я разом з Олегом Володимировичем зустрілися ми з родичами зґвалтованого воїна НАТО, ми не будемо не призивати прізвище його отця. Ну, звуть хлопця Олександр, значить, зустрілися ми з його матерю, зустрілися з його братом. І коли ви нам розповіли все те, що, ну, це все після того, коли ми вже накопали все. Розповіли те, що як вони боролися, ви знаєте, я плакав. Я чесно кажу, що я плакав, коли я розмовляв з Артемом. Це історія двох хлопців, які в перші дні війни вони пішли наборолися на фронт. Вони виконували певні завдання, які давали керівництво, як кажуть, їхнього батальйону. Вони привезли цих сепаратистів, здали їх в комендатуру. Але один з цих сепаратистів трохи пізніше помер, і вони вирішили повісити цей злочин на молодих хлопців. Ви розумієте, боляче, просто боляче. Він помер своєю смертю, це потім було доведено. Але ж, ви знаєте, це причинило тиск, тобто такий шок, як би, і... ну це ж, але ж ми всі розуміли, це ж була війна, ви розумієте. І хлопців ні за що притягнули до кримінальної відповідальності за статтею 146. Кримінального кодексу України. Спочатку хлопцям дали один рік, але ж прокуратура наша доблесна, злочинна прокуратура, по-іншому я назвати так не можу, вони подали, значить, апеляційну скаргу і хлопців засудили до 3 років позбавлення волі. Не за що. За те, що вони виконали свій обов'язок, за те, що вони захищали державу, за те, що вони зробили все своє можливе і неможливе, щоб допомогти нашій країні зупинити зухвалого ворога. Але ж виходить так, нашій країні добровольці, патріоти не потрібні були. Вони одні з перших, це вже потім почало сотнями, пачками сажати добровольців, як кажуть, в тюрми. Вони попали в тюрму. Один брат попав відбувати покарання в Полтаву, і слава Богу, що так стало, що він в Полтаву. Олександр попав в 77-му Бердянську колонію. І з перших днів відбування цієї колонії з ним трапились страшні речі, які відбуваються сьогодні. Я хочу сказати про те, я вам вже не відкрию Америку. Я вам скажу одне, що в цій колонії нема жодного, я підкреслю, жодного засушного, який не був би свого часу побитий чи закатований. Нема жодного. Там всі б'ють і катують. У Олександра також його побили, катували його і вимагали у нього гроші. Я спілкувався з його мамою, мама сказала, що вона перераховувала гроші на ті телефони, там, на картки, які там вони давали. Коли вона закінчила перераховувати, тому що більше не було грошей, розумієте, то хлопця за наказом певних осіб, значить, ну я вже почну розповідати, що є, за наказом пана Чукіна, це начальник колонії, який приказав одному, як кажуть, злочинців, це людина Віктор Сергійович Мірошніченка, 1995 року народження, він його зґвалтував брутально та безкарно, дуже жорстко. В той час, значить, коли Сашко був дуже сильно побитий, йому лікарі, кажуть, надали медичну допомогу для того, щоб він хоч трохи відпочив, значить, вкололи йому там певні ліки, від яких він, ну, як би, був в дуже розслабленому стані. Він був безпорадний. І ця тварь, я по-іншому назвати не можу, вона просто його зґвалтувала. Жорстоко зґвалтувала цю людину. І ви знаєте, Сашко навіть хотів покінчити життя самогубством, але благодаря
Значить, лікарям, до речі, оце буде подивитись пізніший фільм, там будуть докази, всі ті, що є. Значить, от Бондаренко Станіслав Олександрович, він просто спас з іншими лікарями, вони своєчасно дали йому медичну допомогу і відправили його лікуватися в Вільнянську виправнику номер 20, там, де знаходиться психіатрична лікарня. Це спасло хлопця. Я хочу вам сказати про те, що десь на початку жовтня про це дізнався його брат, який також писав бумаги. Сашко також писав дуже багато бумаг, але якщо взяти взагалі мати Сашка, вона оббивала пороги прокуратури, поліції, значить, нашої пенітенціарної системи. Їм всім було наплювати на воїна АТО, наплювати. Ніхто не хотів вірити в те, що він був зґвалтований і побитий. Але ж в кінці кінців все ж таки порушили карну справу, але її потім в доблесті наші правоохоронці закрили, розумієте? Коли я спілкувався з матір'ю і значить, з братом Сашка, то вони сказали, що Олександр, не витримавши всіх оцих таких навантажень великих, він, коли він прийшов з тюрми на початку, в кінці 18 року, він спалив значить, цілу купу цих скарг, заяв, відповіді, отака купа була, кажу, що 5 томів, розумієте? Звідчою вже. Звідчою він все спалив це, розумієте, але це було ще до нас, коли ми почали займатися цією справою. Значить, мені особисто, значить, от Станіслав Олександрович розказав, що він, значить, як би був паралельно свідком всіх цих подій, він про це буде розповідати, але він мав розмову з цим злочинцем, значить, Віктором Мірошніченко, який, до речі, був засуджений за частиною 2 статті 121, за частиною 2 статті 152, 153, нам ще кажуть, що 154. Це зв'язане з гвалтуванням в особо жорстокій формі, розумієте? Неприродний спосіб. Це така людина. От такій людині, значить, доручили скоїти такий самий злочин. Так, для нас це питання, яким чином ця особа опинилася саме в такій колонії, де мінімальний рівень відбування покарання. Він там ніяк не мог бути. Але в нас є така підозра стосовно того, що ця людина, можливо, у нього хтось є з родичів, десь він займає певні пости, тому, можливо, він туди попав і займався такою брудною роботою. Бо кажуть те, що там Олександр не єдина особа, яка була зґвалтована. Їх дуже багато. У нас дуже багато зараз фактів, ті, які є, і те, що розповідають. Ви, мабуть, бачили, як от Кмець давав своє інтерв'ю, він розповів, що в кожному отряді там від 10 до 20 осіб це людей опущені, розумієте? Тобто ви можете уявити, значить, який там рівень всього цього відбування цих злочинних дій, які проходять. І от коли, значить, ми почали це розслідування, ви ж бачите, зразу які пішли спостування. Виступає Бердянська колонія, розповідає, у нас цього не було, прокуратура. Ми все перевірили, все класно, все добре, все хорошо. Ніхто нічого не хоче нічого вбачати. Тому що вони всі, це одна система, яка сьогодні заробляє гроші на цих от засуджених. З них всіх віджимають гроші. А 77-ма колонія, це взагалі колонія, де при керівництві і більшість там тих працівників, які працюють, це сепаратисти. Козли, які там є, це теж більшість сепаратисти. Про це, як кажуть, ви чули, і Денис Кмець розповідав. Ну, до речі, ми самі це відчули, коли ми були саме в цій колонії. І відчувається, яке відношення до нас людей, які приїжджають з Західної України, чи якось там з центру України. Тобто вони відчувають, що вони сепаратисти, розумієте? І тому, як би, Олександр був зґвалтований за те, що, по-перше, він був нагороджений орденом за мужність. Ну і я взагалі, от я удивляюсь, як це можна? Людина нагороджена такою великою нагородою за мужність, його садити в тюрму. І куди в тюрму? Не просто в тюрму, а кидати, як кажуть, в концтабір, де просто людину самим жахливим способом зґвалтували, розумієте? Це настільки боляче, я вам просто не можу передати. Ми за цей місяць стільки всього набачили, стільки всього начулися, що просто, знаєте, душу розриває на частки. Але все ж таки ми доведемо цю справу, незважаючи на те, що у нас не вистачає там ресурсів, не вистачає там у нас якихось людських сил, не вистачає десь грошей і так далі, але ми доведемо цю справу. Всі ці подонки, вони будуть сидіти за ґратами. Це обов'язково, вони будуть сидіти. Я вам хочу сказати про те, що я впевнений в тому, що ми відмотаємо всю історію назад. От ті прокурори, які очолює пан Матіос, значить, вони будуть відповідати за те зло, яке вони вчиняли, сажаючи, я кажу, патріотів України за грати.
Розумієте? Всі будуть за це відповідати. Тому що те покарання, яке було призначено цим хлопцям, те, що вони виконали свій наказ, тобто виконали наказ військовий, я за це взагалі не розумію. Але знаєте, що в цій історії мене ще також пригнічує і вбиває? Те, що, як кажуть його, їхні соратники, також воїни-атовці на той час кинули хлопців. Ніхто не став особисто якби, допомагати, бо всі знали правду, але ніхто, мабуть, боялися цього режиму, бо ви знаєте, бачите, як сажали і сажають у нас, як кажуть, тих людей, які відстоюють права. Тому на той час вони були просто покинуті. Я зараз хочу звернутися до всіх організацій, які об'єднують атовців, які, як кажуть, борються за права атовців. Допоможіть, будь ласка, Олександру, допоможіть, значить, його брату Артему поновити всі права, повернути ті нагороди, які є, повернути ту правду, яка була. Щоб всі ті люди, які фальшували їхню справу, відповіли сьогодні по закону. Я впевнений в тому, що ті прокурори, які сажали їх за грати, вони також опиняться на лаві підсудних, і ми це зробимо обов'язково. Зараз я б хотів би запропонувати, щоб ми зараз вам подивилися оцей фільм, на якому ви побачите от ті основні, я кажу, докази, про які розповідають ті люди, які були очевидцями. І саме, знаєте, саме страшне що? Що про це знали всі. Всі знали. І прокуратура, і поліція, всі знали. Я звісно про те, що було не засіло такої на то. Потому что это известно про это. Я знаю, что там тогда были какие-то репрессии, 6 человек, по-моему, медиков уволились, да? Начинают жестоко бить, и даже то есть, ребята скрывают вены, чтобы не попасть в 77-ю. Это много. Ну вот у участников АТОВ. Он тоже не удерживает, но тем не менее, ему что? Ну, может...
понял, что они его изнасиловали, там били, и это продолжалось постоянно, да? Да, систематически, и никакой возможности оказать ему помощь, понимаете, то есть эта ситуация. И парень, я положил крест, парень плакал, понимаете, он плакал, я видел воина, который плачет. Ну не плакал, я думаю, я сказал, он не плакал, ты ему плакал, я видел это сам. Сейчас мы уже технически заведем криминальное положение.
ПВК 77, поэтому мы за раз, я задолжен народу депутата, можно даже первое расследование, где все стосуется. Я вас прошу, что в общественном доме только рассказать про все, ну, все, что вы еще правильно касаемо стало. Я в депрессии, скажите, себе все не жал. Какие твои переживания были? Рассказал, что вы детство в этом в октябре. Что-то случилось, мы подготовились, мы все тоже нужно трогать, слышали о детей, когда ты кого что со мной? Ты его был, он приехал очень с проблемой. До этого он не стоял, он ничего, он приучил в саду. Что-то у него было, он на мелочах, он говорит, случилось, у меня случилось проблема, что сидит в семье. Ну, значит, его зовут он был, да? Потом, это все. Потом, да? Ну, это говорит, что он не так здесь, где-то кто-то, что он с ума сближался. Он был очень скрытный, сильный. Девушка у меня была, потом приятель у меня был. Ну, это было правильно. Потому что это не моя, она тоже была. А потом, что я желаю? Ну, потом, когда вы знаете, я уже не буду. Это же я сказал, что еще не знаю. Сьогодні у нас вже 26-те. І хочу сказати про те, що жодних дій ніхто не зробив. Значить, свідки вже дали покази по поводу того, що вони підтвердили про факти зґвалтування, катування і всього іншого. Теж тиша. Значить, найближчим часом цей Мірошніченко, злочинець, зґвалтівник, він, можливо, може вийти достроково. Йому дали 8 років позбавлення волі, але його зараз через 5 років хочуть випустити умовно достроково, за те, що він людей там гвалтує і так далі. Значить, Софіївська виправна колонія номер 55. Ну, ми окремо про цю колонію, значить, трохи пізніше поговоримо. Я хочу сказати про те, що ви знаєте, що взагалі відбулося, коли наші медики, оці, які ви бачили, дали інтерв'ю, то їх почали переслідувати. І буквально за день-два вони були всі відсторонені від роботи, хоча, кажуть, ніхто ще там цього відео не бачив. Це ви перший раз його бачите, оце відео в ефірі, перший раз. Їх відсторонили від роботи і зараз хочуть їх звільнити. За те, що вони на виконання своїх обов'язків, значить, намагалися, ну, от що, якщо взяти, наприклад, лікаря Наталію Ягалович, так вона, значить, це вона була якраз на зміні, коли ми були. Ми внесли ці 4 випадки, ті, що ми викрили по катуванню 4 хлопців. Плюс до того вона пізніше, значить, ще внесла в журнал ще одного хлопця, який також був на етапі. Він порізав собі вени, тому що він більше не міг там відбувати покарання.
І вона це занесла в журнал. І за це проти неї порушено було дисциплінарне провадження, і зараз її хочуть, значить, її, потім лікаря Бондаренка і ще лікаря з 55-ї колонії, значить, це людина, яка дійсно надає допомогу і так далі. Також, значить, і в цьому питанні задіяна в першу чергу обласна їхня медична частина, яка вони не повинні підчинятися в даному випадку колоніям. Але так виходить, що оцей пан Шульга, він робить все те, що їм скажуть керівники цих колоній. Зараз всіх трьох хочуть звільнити за те, що вони виконали свій обов'язок і занесли те, що вони зобов'язані були зробити. Я думаю, що з цього питання лікарі звернулися до народного депутата Купрія, і народний депутат Купрій направив до Генеральної прокуратури, а також ДБР, значить, відповідне повідомлення про вчинення злочинів стосовно даних лікарів. Ну, це коротко те, що я хотів розповісти. Зараз я хотів би надати слово, значить, Тетяні Біляк. Можна до вас питання поки? Давайте ви, Тетяна, виступить, а потім питання ми всі відповімо. Добре? Пані Тетяна, прошу вас. Буду старатися, мабуть, дуже коротко говорити, бо емоцій дуже багато і боюся їх вилізти. Тому для того, щоб всім було зрозуміло, я об'ясняю, я мати засудженого, який знаходиться в 77-й колонії. На момент прибуття він приїхав в колонію таким. Через півтора місяця він став отаким. Є про що говорити далі чи немає? З його слів я знаю і бачила там, я була там на побаченні, мені забороняли, мені всячески, ну, ставили перепони, щоб я не потрапила на побачення. Мені підкинули там наркотики. Після того, як відмовилися включати, скажімо так. Бо були договорняки. Я виходила на час дострокового побачення, я виходила за територію, це можливо. Сина на той час також забрали на якісь бесіди. Кімната була порожня. Коли ми прийшли туди, то ми там знайшли те, що знайшли. До цього ж, за день до цього, його також викликали завхоз, чи як він там називається, і питався, пробував договоритися, давайте домовимося. Тобто ті гроші, ті катування, всі ті гроші, що пересилаються, це воно є на самому ділі. Але ж ці козли, як ми їх називаємо, ну, по-другому я їх не буду називати, вибачте. Вони, крім цього, вони не скривають того, що вони гроші беруть для адміністрації. Але ж такий момент, що оця цифра повинна лягти на оцю карту, а оцю другу цифру, будь ласка, промовчіть. Бо це вже він, ну, не вкравши, а сховавши якось від своїх оперів. Поклав собі на карман і просять, будь ласка, не показуйте оті 5 тисяч, що на оперу пішли, бо з вами вже показуйте, а оцю, що на мене, не показуйте, бо мені треба йти на УДО. Тобто, ви розумієте, наскільки вони співпрацюють? Він не ховається від цього, що оця цифра от була от туди, мала йти. За це мені нічого не буде, бо я виконував обов'язок. А оцей я, ну, за власною ініціативою зробив, то це, будь ласка, приховайте. То це що? Це зі слів сина там б'ють всіх підряд, просто так. Якщо що, а чого ви отак усі ходите? Бо не можна піднімати очі. Як тільки ти підняв очі і не побачили страху в тебе, то б'ють не тільки тебе, б'ють всіх. Тому ти маєш ходити отак з опущеними плечима, ну ось вам, будь ласка. Ось півтора місяці. Це яку треба відпрацьовувати, я не знаю, методику, да? Чи що, це якийсь, навірно, інститут випрацював таку методику, да, подавлення особистості в місцях позбавлення волі, то це у нас виправні колонії, виховна робота це чи це що? Чи це катування? Катування. І тому ми знаходимося, я вперше почала бити на сполох, я звернулася до Віктора Володимировича, до Олега Володимировича. Ми почали, підняли на сполох, до нас приєдналося дуже багато батьків. Тому ми зараз, на сьогоднішній момент, ми організували громадське об'єднання, що, яке, ну, як би будемо називати, батьківським комітетом, до якого ми залучаємо усіх, хто потерпає, хто страждає від тортур, від поборів, від усього цього, ми закликаємо, приєднуйтесь, давайте будемо працювати, ми будемо боротися не тільки в 77-й колонії, у кого є які питання в будь-якій колонії, ми жодного не будемо залишати без уваги. Ну, як би так.
На сьогоднішній день у нас приблизно десь 9 потерпілих. Ті, які вже прийшли до нас, з якими ми порозмовляли, де ми документи вже направили в ДБР, де йде розслідування і так далі. Тобто людей дуже багато, а це коли ми з Андрієм Володимировичем виїжджали саме в той регіон, то нам кожен день хтось дзвонив, плакався, розповідав ці історії, це просто жах. Я вибачаюсь, 3 секунди, я додаю. Да. Ще на той період, коли я там була, тобто навіть ті люди, які знаходяться в цьому блоці, де кімнати відпочинку, там у віконечку є такі прошкрябинки трошки. І туди люди заглядають, заглядають, видно територію, то видно щось. І приходить хтось, вони між собою не спілкуються. І кажуть, що комісія якась в колонії, а я ж питаю, що за комісія? Кажуть, труп. А я ж запитую, як труп? Це було з 20 по 23 лютого. Як труп? То, ну, я чула, що вже був смертельний випадок, питаються другий. Вони махають, вони не можуть говорити, махають ні. І показують на пальцях, скільки там, не 5, не 6. Смертність цієї установи дуже велика, щоб ви розуміли, як ця статистика розріджується, що, наприклад, ось людина помирає, фактично померла в колонії, а вже основательно, скажімо так, на помирання, в останні там хвилини чи в останній день його відправляють там на лікарню. І він фактично помер в лікарні. От. І вже ця смерть не числиться на колонії. Ви розумієте, що вони витворяють? Зменшують статистику. Значить, по тому, що потрібно створити батьківський комітет і об'єднати всіх батьків в одне єдине, тому що проблеми, значить, які от зараз ми піднімаємо, вони не тільки в 77-й, дуже багато де. І ми будемо кругом, де ці всі проблеми будуть викорінювати. Тому ми, значить, підтримуємо Тетяну Біляк з цією всім ініціативою і закликаємо також всіх батьків приєднуватися, об'єднуватися в це об'єднання, щоб гуртом, як говорить батько, легше бити. Окрім цього, ми вважаємо за дуже необхідним, зараз ми вже вивчили ситуацію, що дуже багато працівників пенітенціарної системи також, ну, вони також страждають, вони також не мають права голосу, вони не мають права, значить, виконувати свої обов'язки, які законом прописані, тому що над ними стоїть якийсь там керівник, який ними там маніпулює позбавленням їх там зарплатні, або там доганами, або зовсім звільненням з роботи. Тобто вони такі ж самі уязвимі, як і ті ж самі засуджені. Дуже багато людей постраждало за які їх просто повиганяли за невиконання злочинних наказів. Цих людей дуже багато. До нас вже звернулися багато людей з різних областей. Тому ми створили, нема ще цієї людини, ми створили, скажімо так, профсоюз, який буде об'єднувати всіх цих робітників і відстоювати її права саме працівників пенітенціарної системи. Про це ми розкажемо трохи ще згодом більш подробніше. Що хочу підсумувати, значить, що потрібно знати побратинам АТО і людям взагалі, що цього воїна, він розвідник, він герой, він мужня дуже людина. Це гордість наших, скажімо так, наших збройних сил. Це яка частина чи бригада цього хлопця? Знаєте? Навіщо? Знаємо, все знаємо. Все знаємо. Бригада, яка бригада? Ну, я не пам'ятаю, ви вам там далі всилки чи якось, якщо це потрібно, ми розкажемо. Це реальні воїни АТО, це сім'я, яка пішла воювати. Тобто ви розумієте, це збройні сили, це не то, що там добробати. Так вони пішли добровольно, вони пішли збройні сили, так як уже, скажімо, повторно. От. Це фахівці, фахівці, коротше, воїнські справи, вони розвідники, і це мужні дуже люди, які виконали свій обов'язок. І що хочу сказати побратимам, що його перед тим, як зґвалтувати, дуже-дуже сильно били. Спочатку вони вимагали з нього кошти, потім ти десь там зброю десь там приховав, там ти десь на мародьорничав, там поки ви воював, там чи ти з танка стріляв. Спочатку вони з нього вимагали гроші, потім вони з нього хотіли зробити такого ж самого козла, як і самі. От. Ця людина, скажімо так, мужньо трималася, і коли його востаннє дуже сильно побили і просто закатували, і в невміняємому состоянні йому лікар зробив цей укол, його в безпорадному стані зґвалтували. Потім, коли йому це сообщили, що тобі, коли ти був там
безпорадному стані тебе вже там зґвалтували, він, узнавши цього, почав лізти в петлю, різати собі вени. І щоб, скажімо так, щоб він не покінчив повністю життям, його далі продовжували наколувати психотропними препаратами. В цей час його ще декілька разів там гвалтували. Ви розумієте, щоб людина відправили тоді на двадцятку, де на двадцятки на цій психлікарні його просто закололи. Просто закололи, щоб йому стерти цю всю пам'ять. На даний час в нього немає чіткого там сознання, скажімо так, пам'яті того, що з ним відбулося. От, ми були в цій колонії і бачили, якими препаратами його закалювали. Допустимо, для обичної людини достатньо одного препарату, його там закалювали цілим букетом препаратів. З нього зробили овочі, ви розумієте, що система робить з людиною. Так що я хочу сказати всім побратимам, що який ти не будеш бик, який ти не будеш здоровий, який ти не будеш духовитись, з любою людиною це можуть зробити. Особисто я Олександр при зустрічі кожну руку. Для мене це не опущене, як в касту загнали, зламали долю, як це зробили міліція, як скажімо так, спеціально це зроблено спеціально, ви розумієте. Щоб це не працювало в житті, ми повинні мати розум і на це не реагувати. Вони хочуть, щоб ми його вважали вже опущеним, в ізгої відправили. Цього не потрібно робити. Я вам закликаю всіх побратимів, щоб ви взяли собі це за приклад, що з вами точно так же, якщо ви зараз проковтнете це все, з вами будуть робити точно так же. Ну, це дуже-дуже опасно, скажімо так. Зараз потрібна допомога цьому хлопцю в реабілітації. Я так розумію, його потрібно взагалі за кордон відправляти, тому що там його він заколотий, і після таких травм йому дуже тяжко буде реабілітуватися. Це молода людина. Що хочу сказати, що постраждав не тільки він, постраждало все його оточення, вся його рідня. Це і мати, і брат, і там другі рідні. Його зараз, якщо провести над ним експертизу, то в нього до сих пор чорні ноги на ногах. Це скільки пройшло часу. Він покалічений. Все це намагалися злити. Коли мати побачила, в якому стані повернулася дитина додому, вона голосила, вона кипішувала, вона ходила по всім інстанціям. І це все, навіть справу якусь для галочки завели, але потім вони це все злили. Ви розумієте? Це ми зараз повторно це все підняли. От. Зараз ніхто не веде відповідальності. Мало того, ці прокурори приїхали до нього додому і почали його умовляти, щоб він відказався, що цього зовсім не було. Ви розумієте, який спротив іде? Страшенний спротив. Це сталося тоді, коли свідок дав покази стосовно того, що він був зґвалтований. І в той же день, через 4 години, приїхали до Сашка, почали умовляти його, розумієте? Утечка інформації, яка йде. Просто бой. Я про це сказав директору ДБР місць Мелітополь. Що десь у вас тут утечка інформації? Не може бути такого співпадіння. Не може. Утечка страшна. Ми тільки повідомляємо. Запитання до залу, бо мусимо завершити. Давайте, Паша. Будь ласка, давайте. Хто перший? Дякую. Перше питання. Які статті саме у цього готовця, якого звинувачують? Можна сказати ці статті і що інкримінують йому? Ну, 146 стаття незаконне утримання. Ну, тобто, як того людину, заарештували, і вони незаконне його утримували. Mm-hmm. Ну, ви самі розумієте, це ж війна. Я розумію, я просто хочу що ви озвучили. І ще до питання, чи можна. Ви сказали, що мати ж звернулася до генпрокуратури, да, на злочин проти нього, проти готовця. Що конкретно зробила прокуратура? Чи були хоч якісь дії? Це стан прокуратури або військова прокуратура, або хто вони займається? Зрозумів, я дам відповідь дуже коротенько, але конкретно. Значить, далі ситуація. Мати почала звертатися ще в 17-му році. В жовтні, в грудні. Накопилося дуже багато звернень. Да, дійсно була порушена карна справа, але за статтю тільки 125. Про зготування все, я кажу, вони затерли. Значить, і пізніше цю статтю взагалі закрилося, кримінальне провадження. І в даному випадку, ви ж бачите, прокуратура зараз робить все те, щоб вказати те, що начебто нічого не було. Ви ж бачили самі. Всі знають, лікарі всі знають, на 20-й всі знали, в 77-й всі знали, що зґвалтували воїна АТО. А ніхто нічого не вбачає. Отака у нас прокуратура. Вони нічого не вбачають, бо їх всіх треба звільнити, бо вони нічого не працюють. Це сьогодні, як кажуть, каста, яка просто заробляє гроші і людей невинних сажає в тюрму. Більше чого вони робити не вміють. Вони тільки вміють працювати на замовлення. Будь ласка. Можна я? Да. Скажіть, будь ласка, а начальник цієї колонії, де ви були, це случилось, як його прізвище і що, в
він каже на це? Чукін Максим Володимирович, ну ви знаєте, після того, коли це було викрито нами, коли ми на першій прес-конференції про це розповіли, значить Чукін там з прокурором Васильєвим, який робить нагляд, який знає про все, вони вийшли, кажуть, ви знаєте, ну знаєте, так у нас вийшло, що типу пішла дезінформація, що у нас Дмитро Шніченко зовсім інше, Сергій. І вони виходять, кажуть, такого, значить, злочину не було, от ми доведемо, що Дмитро Шніченко Сергій нікого там не ґвалтував. Це був одна фамілія, ну це так воно і вийшло. Добре, що вони цього не встигли сховати, ми його знайшли з Олегом Володимировичем. Ми приїхали на 55-ту і там його знайшли, розумієте, його ховали там. Федоров Павло, газета «Правова Україна». У мене питання до пана Олега. Скажіть, от у ЗМІ було повідомлення, в багатьох інтернет-видавництвах і в соціальних мережах, була така інформація, яку озвучив Сергій Старенький, котрий керував у нас пенітенціарною системою. Він повідомив про те, що розслідування, котре ви ведете, замовили кримінальні авторитети. І я хочу, щоб ви прокоментували цю інформацію. Значить, дивіться, лише від ДКВС взагалі за всі часи було таке, це воно стандартне, це таке звинувачення, воно стандартне. Як тільки якісь правозахисні організації викривають порушення прав людини, їх же зразу звинувачують у проплаченості там, від криміналу. Я вам скажу, що так колись звинувачувалася омбудсмен Гудковська теж. Ну, саме смішне, що колись навіть такі закиди значить, пред'являли Європейському комітету запобігання катувань, коли вони приїхали в Харківські колонії і сказали, що у вас там неподобство, і сказали також, що вони проплачені нашими кримінальними авторитетами. Ну, це зовсім смішно. От. І вони намагаються приховати свої злочини, звинувачуючи це цим. Це просто йде маніпуляція. Що я ще хочу сказати, спростувати, за місяць-півтора, чи за два місяці до того, як ми почали оце оприлюднювати ці злочини, ми розпочали з того, що ми хотіли співпрацювати з адміністрацією кримінально-виконавчої служби. Ми їм всі ці повідомлення надавали. Ми їм надавали картки, ми їм надавали, ось Тетяна, це свідок. Ми спочатку з ними хотіли працювати, ми їм дали можливість розкрити цей злочин в своїй структурі, як скаже там, на гарячому. Ми кожного разу продовжили платити ці гроші і фіксувати передачу ЕЦО. Ну, в кінці кінців ці гроші в людей закінчуються, ви розумієте, а ніяких результатів нема. Тобто ми зрозуміли, що ніхто в цьому не заінтересований, нас просто вводять замість. Пан Старенький заявив в ЗМІ, що ми це все вигадали, зробили за вказівки кримінальних авторитетів, навіть назвав суму, яку начебто я отримав за це. По-перше, у нас є докази всього того, що ми зараз це оприлюднимо і кажемо. По-друге, ми будемо заявляти клопотання про допит пана Старенького по цій справі. Він же там казав, що якесь розслідування своє провів, в нього є факти. От, і що? І будемо подавати позов на нього за наклеп. І також будемо позбавляти його ліцензії адвоката. Оцей тюремщик зараз, він зараз став адвокатом, і це зовсім з якої етики не співпадає, те, що от він став на користь на сторону катів. І зараз чим далі, тим далі. Ви розумієте, правду не сховати. Правду не сховати. І ми все це докажемо, і де, куди діду засунуть ті язики всі ті, хто зараз звинувачують нас в тому, що ми якісь тут замовні. Ну, хочу ще сказати. Аналізуючи всю цю логіку, значить, да, я колишній засуджений, аналізуючи їхню логіку, то виходить так, якщо я і надалі буду вказувати про вбивства, зґвалтування, там, вимагання, про такі тяжкі злочини, тикати носом, то на мене що, не потрібно замічати ці злочини тільки тому, що реагувати на них тільки тому, що я колишньо засуджений. Ну де логіка? Ну це абсурдно. Люди добрі, ну так не має бути. Ви знаєте, хочу запитати до цього. Значить, коли у нас був перший допит Олега Володимировича, значить, ДБ, то саме таке питання було поставлено Олегу Володимировичу. Я хочу сказати про те, що я хотів сказати, щоб він не відповідав, але я скажу, що пускай Олегович відповість і розкаже про всі ці речі. Спочатку таке було відношення до нас, як начебто ми там якісь проплачені
ну, якоїсь злочинної групи. А коли вони побачили матерів, батьків, коли вони їх допросили, коли вони допитали Кметь, коли допитали Підложнюка, інших, то у них самих волосся піднялося дибом, розумієте? Ось вам кримінальні авторитети. Оце кримінальні авторитети, да? Оце боль така просто. Ще в аргумент спростування, я скажу, якби в нас був фінансовий ресурс, ми б вже скільки адвокатів наняли, ми б вже все довели до логічного кінця, ми просто довели би масло. У нас немає можливості, я ж говорю, у нас немає ресурсів. Тому я закликаю безоплатну правову допомогу, включатися і допомагати в'язням, ті, які цього потребують. Два останніх запитання, і мусимо завершити. Продовження питання можна? Чи турбує вас думка про те, що шокова система інтернет направляє користувачів аудитори АОЄ на арештантський уклад єдиний? Прокоментуйте, будь ласка, тому що це досить провокаційно. Я провокую. Значить, це все було з інсайдер свого часу. Інсайдер до мене підібрався, значить, теж так на... чи правозахисник, ви чим-то займаєтесь. Я йому розповів, чим ми займаємось. Ми повели його в 58-му колонію. Він мене задавав два рази питання, чи ми приналежимо до цього АУЄ. Я сказав, що ні, але все одно в ефір вийшло те, що вийшло. Коли я, значить, висказав їм претензії, це просто чому цей шлейф тягнеться. Коли я виказав їм претензії, вони мене на студію, на СТБ пригласили і сказали, що вони все приберуть, що це все було помилкою. Це для того, щоб я не подавав судовий позов. Ну, в кінці кінців вони цього не зробили, а сказали, ну тоді вже подавай, і це все наша буде суб'єктивна думка. І тому цей шлейф зараз зручно використовують оці працівники Державної кримінальної виконавчої служби. Я вам кажу, що я не займаюся ніяким криміналом. Я зовсім розпочав нове життя. Я займаюся правами людини, я і буду відстоювати права людини. Будь-хто то буде засуджений чи працівник адміністрації установи виконання покарання. Я за справедливість, я за виконання закону. Ну, я вам відповів на це питання. Значить, 58-му колонію ми закривали, будемо закривати. Але коли ми побачили кричуще порушення ПВК 77, це питання поки що відкладено. Розумієте? Ми добираємося до 58-ї колонії. Це закрита система, там дуже тяжко доказувати, ви розумієте? 10 кримінальних проваджень порушено по 58-й колонії. Ми туди ще доберемося. Ми повернемося тоді, коли ми тут закінчимо по 77-й. Будь ласка. Віталій Грузина, Дивана Сотня. Вчора був міністр юстиції Петренко, вчора на представленні гуся, як кажуть. Він сказав, що буде відправити сюди людину, яка буде подивитися нашу конференцію. Хтось є в Міністерстві юстиції? Я не знаю, ніхто не знає. Є конференція в ситуації? Вчора на брифінгу міністр юстиції Петренко пообіцяв, що візьме це на контроль. Його представники юстиції взяли всі ваші контакти безпосередньо у нас. Ми були на цьому брифінгу. Пообіцяли з вами сконтактувати і сьогодні прибути на вибори. Зараз всі вибори. До речі, дякую вам за те, що він уникне від запитання, це зрозуміло. А тепер дивіться, пройдуть вибори і давайте проаналізуємо кожну колонію, хто за кого десь де проголосує. Я вам кажу, що оці раби, які там на гачках там всі, вони голосують голосування. Ну або там Це зрозуміло. Добре, тоді. Все, колеги, мусимо завершити. Хто ще хоче ексклюзивно, будь ласка. Ми дякуємо за увагу, тому що ми можемо продовжити. Ми зараз вийдемо на вулицю, відповімо на всі питання, які ви можете нам поставити. Але я хочу сказати одне, що ми будемо боротися до кінця, і якби нам важко не було, ми все одно переможемо. Крапку ці так буде поставлено. Що ви очікуєте від преси, від громадян, від наших, від вас активістів? Ми хочемо, щоб ми всі об'єдналися, підтримали. Ми хочемо, я хочу, щоб всі правозахисники, правозахисні організації, правозахисники, інші люди, які не бачать, щоб вони до нас приєдналися. Бо гуртом ми зможемо все перемогти. Розумієте? Ось чому ми просимо. Ми хочемо, щоб правда не була знову прокладена. Друзі, ну, чесно кажучи, в мене жах. Я не чув ніколи про такі випадки. Ну, я знаю, що на зонах і в колоніях там життя не сахар. Але що таке саме, щоб готували, вбивали,
шикарна, я просто нічого не робила, блядь. Ну це просто я вибачаюсь, піздець. Давайте, якщо про правозахисники, адвокати готові долучатися і кіньте цей стрім, будь ласка, там Денісова і оцим всім цим нашим омбудсменам, блядь, депутатам, нехай вони долучаються і. Ну, якщо в нас права людей порушуються в колонії всюди, то ми вже не країна Україна, ми просто якесь Зімбабве і просто країна рабів. Ну, нафіг така країна. Давайте щось робити разом. Все. Всім дякую за перегляд. Ваша спала. Хто не в Грузії, додавайте до мене в Грузії. Друзі, прошу репост цього відео. От. І я подалі буду також вас інформувати про розвиток подій в цьому приводу. Да. І зараз остання картинка. Да. Будь ласка. Все.